Васильович. Шановний Вадиме Михайловичу, члени виконавчого комітету, відділом з питань державної політики підготовлено два проекти рішення. Перший проект рішення про затвердження персонального складу громадської ради при виконавчому комітеті Слов'янської міської ради. На виконання постанови Донецького апеляційного адміністративного суду від 14 лютого 2017 року, а також з метою проведення консультацій з громадськістю з питань формування та реалізації державної політики, налагодження конструктивного діалогу органів місцевого самоврядування з інститутами громадянського суспільства, забезпечення гласності, відкритості та прозорості в діяльності органів місцевого самоврядування. Враховуючи постанову Кабінету міністрів України від 3.11.2010 року номер 996 про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики, також враховуючи протокол установчих зборів із формування нового складу громадської ради при виконавчому комітеті Слов'янської міської ради від 6.04.2016 року, який було надано до виконавчого комітету, а також враховуючи положення про громадську раду при виконавчому комітеті Слов'янської міської ради, затверджене рішення виконавчого комітету від 06.07.2011 року номер 447. А також у зв'язку зі смертю уповноваженого представника міської громадської організації «Реабілітаційний центр дітей-інвалідів Довіра» Фіртич Лариси Михайлаївни, в проєкті рішення пропонується затвердити персональний склад громадської ради у кількості 38 представників інститутів громадянського суспільства. Я хотів би нагадати, що документи від 40 інститутів громадянського суспільства були подані для установчих зборів. На установчих зборах були присутні 39 інститутів громадянського суспільства. І документи були подані по 39-й. А у зв'язку зі смертю Лариси Михайлаївни пропонується затвердити 38 членів громадської ради. По першому питанню. Уважаемый член исполкома, разрешите Давидова вам зачитать выдержки. Не надо мне выдержки зачитывать. Вадим Михайлович, вы в тюрьме сидели, вам не страшно. Вы сидели, вам не страшно. Вы же знаете решение исполкома. Не все члены исполкома хотят повторить ваш. Вы сейчас испортите все. Ничего. Разрешите зачитать выдержки из решения суда. Вы сейчас послушайте внимательно. Человек бы уже прочитал, вы перебиваете. Вот это вообще профессионально. Начал коллеги. Для кого вы зачитываете эти выдержки? Для вас. Для меня не надо. Я отказываюсь заслушиваться. Вы не заслушиваете, вы не заслушиваете. Тогда для средств массовой информации и для других членов исполкома, чтобы не повторяли ваши ошибки. Не повторяли ваши ошибки. Коллегия судеб зазначает, що зазначена норма є імперативною та не передбачає, зазначена. Поясніть, будь ласка. Відмова затвердження складу громадської ради не передбачає. В даному випадку функції органу стосовно затвердження складу громадської ради погоджувальні, а не дозвільні. В даному випадку необхідність прийняття рішення, тобто затвердження складу громадської ради, є безальтернативною для органу виконавчого комітету. Андрій Васильович, ми прочитали. Нехорошо. Ми прочитали. І плакатику ви прочитайте. Так, будь ласка. Ви це могли зробити 3 ноября. К сожалению, как зазначил выступающий, Лариса Николаевна Фиртич не дошла до этого момента, к сожалению. Хочу также сообщить, что ваше непонимание закона и нежелание 3 ноября утвердить общественный совет привело к тому, что из местного бюджета было взыскано в мою пользу 1255 гривен. Кто ответит за эти убытки местному бюджету? Я думаю, суд. Прекрасно. Поэтому, зная эту информацию, прошу приступать к голосованию. Но внимательно смотреть всем туда. А если кто-то отвлечется и не проголосует? Внимательно смотря туда. Это норма, императив. Нас красным написано. Уважаемые коллеги, ну ладно, давайте уже раз уж так у нас пошло, сорвали немножечко наш такой боевой пыл и желание проголосовать по данному решению. Не путайте свое городским. Значит, еще раз, давайте не путайте. Хочу сообщить следующий вопрос. Обращаюсь к членам исполкома, которые голосовали до этого против. Мы уже не будем на это... Против голосовали только вы.
Остальные воздержались. Значит, воздержались. Давали показания в суде, отстаивали интересы других общественных организаций, которые не вошли в общественное собрание. Хочу сообщить, что на следующем исполкоме очередном оно будет вынесено положение на рассмотрение ваше о создании нового конституционного органа. Но будет называться он форум местного самоуправления. Куда войдут все общественные организации, которые пожелают, городские, члены исполкома, в том числе, службы исполкома, международные организации и так далее. Это будет все сделано при Славянском городском голове. Поэтому не решатся те организации, которые не попали в общественный совет, возможности общения и с исполкомом, и с, ну, скажем так, не будут они отстранены от работы в рамках консультативного органа. Поэтому я предлагаю поддержать данный проект решения, проголосовать за него, выполнить решение суда. А дальше, когда будет получено разъяснение судей и вне... Почти годовая с принятием данного решения относится к незаконной позиции одного должностного лица, городского головы. Поэтому я считаю, если он, оценки, если он испытывает моральные обязанности перед общественностью города, он просто обязан прийти на первое заседание общественного совета и принести свои извинения. По причине, годовая задержка связана только с его незаконной позицией. Читайте, пожалуйста, я лично вас, я лично вас поведомлю про дату заседания общественного совета. Все, спасибо, до свидания. А теперь смотрите, обратите внимание, общественный совет городского, ну, создан для того, чтобы работать при городском исполкоме. Да, вот сегодня товарищи добились своего решения, и все, спасибо, до свидания. Остальные вопросы исполкома их совершенно не интересуют. Даже второй вопрос и голосование по нему по общественному совету. Очень приятно это видеть. До свидания. Итак, второй вопрос по общественному совету, который не интересует членов общественного совета нов избранного. Да? Це питання про проведення виконавчим комітетом Слов'янської міської ради консультації з громадськістю з питання придбання у комунальну власність територіальної громади міста Слов'янська будинку культури імені Леніна, розташованого за адресою вулиця Університетська, 60, та відповідних витрат з міського бюджету. На виконання постанови Слов'янського міськрайонного суду Донецької області від 31 жовтня 2016 року, що закону силу 12.12.2016 року, враховуючи порядок проведення консультацій з громадськістю з питань формування та реалізації державної політики, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 3 листопада 2010 року, номер 996, а також враховуючи рішення, попереднє рішення виконавчого комітету Слов'янської міської ради від 9.02.2017 року, номер 80, про затвердження орієнтованого плану проведення виконавчим комітетом Слов'янської міської ради консультацій з громадськістю на 2017 рік. Пропонується, ну, я хочу нагадати, що в попередньому рішенні про орієнтований план було затверджено проведення обговорення цього питання у березні місяці. У формі публічного громадського обговорення це круглий стіл електронного голосування, а також анкетування жителів міста. В проєкті рішення, який сьогодні пропонується, ми пропонуємо провести круглий стіл 23 березня 2017 року о 16 годині в малій залі на третьому поверсі будівлі Слов'янської міської ради. Також пропонуємо провести електронне голосування на офіційному веб-сайті Слов'янської міської ради в рубриці «Консультації з громадськістю», а також провести звичайне анкетування жителів. Прошу, і пропонується всі ці заходи провести з 16 березня по 31 березня. Інформацію, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримується.